Тут уже згадували розстрочку, багато громадян не знають. Це ідея, що тепер весь необхідний тариф, який вони мають сплатити за комунальні послуги, вони зможуть платити 12 місяців. Це таке ноу-хау. Але я вам скажу ще одну річ, що в парламент уряд зареєстрував законопроект, відповідно до якого планується нарахування пені за несвоєчасне сплату комунальних послуг. Ось, мало того, що не приймається проект закону... А в яких процентах йде річ, чи ви ще на курсі? Пеня, як звичайно, коли не сплачуєш банку кредит, тобі нараховує банк пеню. Так от тепер за несплачені комунальні послуги тобі будуть нараховувати пеню. Цей законопроект буквально зараз зареєстрований. Але я хотів би сказати наступну річ. Дуже важливо. Кабмін? Так. Я хочу сказати дуже важливу річ. Що не просто не можна голосувати за жодну розстрочку. Потрібно просто прийняти державницьке рішення. Скасувати постанову Кабінету міністрів про встановлення тарифу у 6800. І все стане на свої місця. Якщо це не вдасться зробити в звичайний спосіб шляхом прийняття рішення, то це треба робити в судовий спосіб, шляхом того позову, в яким зараз позивається Батьківщина до Кабінету міністрів в окружному адмінсуді міста Києва. А що стосується діяльності Кабінету міністрів? Що є квінтесенцією роботи будь-якого уряду? Не програма діяльності уряду. У нас це не стратегічний документ, на жаль. Це просто папірець, який заносить для того, щоб отримати на рік індульгенцію від питання про недовіру Кабінету міністрів. Це документ, який не містить ні цифр, ні бачення, ні візії, ні стратегії, нічого. Папірець. Насправді квінтесенцією і розумінням є проект закону про бюджет, про який ми з вами будемо говорити. Ось Батьківщина подала, я тримаю в руках, пропозиції до бюджету. Не тільки до видаткової частини бюджету, як зазвичай депутати роблять. Ми показали ресурс, де можна знайти кошти. З деофшоризації. Іван, і ви приберігаєте документ на 10-15 минут. Не торопітесь. Не торопітесь, а бюджеті зараз ні слова. Я фразу тільки завершу. Так от, я просто скажу наперед, про що далі будемо говорити. Жодна із пропозицій фракції «Батьківщина» не була врахована. Тому безумовно, що ми не дали жодного голосу за бюджет. Ми вважаємо, що це не стратегія розвитку країни на наступний рік, що це є бюджет проїдання, що це не є бюджетом розвитку, і він не закладає стратегію.